із сонячної Греції. З вами я, Собіханова Марія, та найтанцювальніший телеканал України Music Box зі спеціальним випуском програми Dream Team. Ми весело проводимо час на 8-му міжнародному злеті творчої молоді Paradise Holiday. Новий день, нові пригоди. Сьогодні на учасників фестивалю чекає серія майстер-класів від зіркових гостей та дискотека у стилі 90-х. Are you ready to the party? Let's go! The time of my life, and I never felt this way before, and I swear. Справжня майстерність артиста полягає у вмінні імпровізувати та виходити переможцем з будь-якої неочікуваної ситуації. Гість нашого фестивалю Артем Пивоваров знає точно, як бути цікавим багатотисячній аудиторії слухачів. Майстер-клас від одного з кращих хітмейкерів країни Артема Пивоварова чекала не лише малеча, а й більш досвідчені артисти. Співак, автор та саунд-продюсер Пивоваров пише пісні не тільки для власних альбомів, а й успішно співпрацює з батьма відомо. Ми виконавцями з країн СНД. Кожен його трек – це результат тонкого музичного смаку та наполегливої роботи в студії. До речі, всі знання та навички у музичній індустрії Артем здобув самостійно. Артем, ти хлопець доволі емоційний та ексцентричний. Чи відбувалися якісь курйозні ситуації на твоїх концертах? Звісно, так. Music Box. Ти не була на моєму концерті? На жаль. Я була на вашому концерті один раз. Разом з Парадизом, до речі. А, так это уже хорошо. На наших концертах всегда происходит много разных событий, эксцентричных в том числе, эмоциональных, но суперкурьезных. Мы стараемся держать себя максимально в руках и в то же время отдаваться максимально. Вот знаешь, есть некий баланс между этим. Поэтому супер плохого ничего не происходило. Максимально много эмоций, позитива и хорошей музыки. Мы в это верим, что она хорошая. Окрім власної творчості, ви співпрацювали з багатьма артистами та музикантами. З роботою з ким ви задоволені найбільше? Это сложно, очень сложно выделять, особенно сложно выделять. Знаешь, есть два вопроса самых сложных, на которые никогда невозможно ответить. Какая твоя любимая песня и с кем из артистов тебе было лучше всего сотрудничать или работать? Для меня, как и каждая песня, так и какое-то взаимодействие новое, это какой-то особенный экспириенс. И с каждым из них я получаю особенный опыт и делюсь. И это же круто, это взаимообмен, который происходит на протяжении всего времени, поэтому я не могу никого выделить. Сюрпризи на Paradise Holiday – справа звична. В рамках сьогоднішнього дня відбудеться кастинг телеведучих від генерального продюсера телеканалу Music Box Сергія Кобеля. Тож шанс попрацювати на головному танцювальному є в кожного. Music Box знову дарує можливість учасникам фестивалю побувати на телебаченні. Які критерії відбору телеведучих ви можете виділити? Знаєте, найголовніше для любого телеведучого – це контакт з глядачем. Він не повинен боятись камери, в першу чергу. Йому повинно бути легко вивчати текст, тому що читати суфльора може кожен. Але найважливіше, коли ми вибираємо ведучого, щоб він легко запам'ятовував цей текст, який ми йому даємо. А найкращий і основний плюс для любого телеведучого – це коли він вміє імпровізувати, коли він не боїться того тексту, вміє додавати щось своє. І глядач дуже сильно відчуває, коли ведучий з ним відвертий. І це найважливіші критерії. Існує думка, що до шоу-бізнесу можна потрапити, на жаль, лише за великі кошти. Як ви до цього відноситесь? Правда це чи ні? Ви знаєте, шоу-бізнес, він як і любий бізнес. Якщо ти хочеш багато заробляти, ти повинен інвестувати. Тому талант – це, звичайно, дуже добре, але для того, щоб зняти відеокліп, записати гарну пісню в студії, в тебе повинні бути на це кошти, хоча б мінімальні, ну, вони повинні бути. Звичайно, хтось шукає продюсера, який допомагає, чи шукає інвесторів, але сказати, що просто прийти і так ти станеш зіркою, ну, неможливо, тому що, як мінімум, кажу, щоб зняти гарний відеокліп і далі потрапити на ротацію на телеканали, в тебе повинен бути мінімальний бюджет. Кастинг від Music Box ще більше розкрив потенціал юних артистів та допоміг побороти хвилювання перед публічними виступами. За результатом відбору кращими майбутніми телеведучими стали Олександр Міньонок та Вероніка Деркач. Вітаю з перемогою! Привіт, спасибі большое!
А взагалі, які емоції? В тебе ж така можливість прикольна. Ой, да, я на самом-то деле не ожидал, что так все произойдет. Это очень круто. В тебе настрій після перемоги. Привет, у меня очень классное настроение, мне очень понравилось выступать, очень классно было, что я выиграла, мне очень приятно, и я надеюсь, что когда мы будем снимать, будет все классно, и меня возьмут еще. Ми любимо Let's Go Show на радіо Energy, де завдяки Саші, Маші та Френку кожен наш ранок стає бадьорішим. Але саме зараз Маша Виноградова, справжній енерджайзер, проводить майстер-клас для учасників фестивалю. Маша, привіт! Де ти береш сили стільки років, щоб кожного дня будити слухачів в рамках радіошоу? О, це складне питання. Я не знаю, насправді. Мені просто подобається саме ранкове шоу. І вставати все одно важко. Це не те, до чого можна звикнути. Але те, що відбувається під час прямого ефіру, це кайф. І, власне, це стимул для того, щоб туди приїхати. А можеш показати декілька вправ для мовленнєвого апарату? Я знаю, що я насправді не займаюся. Мені здається, що це досить натурально, коли 7 година ранку чи 8 година ранку, і якщо навіть у діджея, знаєте, як заплітається язик, це нормально. Навпаки, люди відчувають, що ти така сама людина, як вони. Ну, це моя особиста думка. Але я знаю, що дуже круто працювати з грецькими горіхами в роті, коли ти кладеш два горіхи за одну щоку і за іншу, і намагаєшся читати або говорити, і воно дуже класно розвиває артикуляцію і всі м'язи. Дев'яності повертаються. Після насиченої програми майстер-класів організатори Paradise Holiday вирішили піддатися ностальгії та підготували для всіх дітей музичний сюрприз. Дискотека під кращі хіти «Руки вверх» та «Іванушки Інтернешнл» вже чекає на дівчат та хлопців на танцполі. За чим же сумують наші артисти, згадуючи про 90-ті? Зараз ми про це дізнаємося. Вирушаємо! Помню, как еще были миллионы, если я не ошибаюсь. И когда приезжал мой папа на своей BMW-семерке, он давал мне миллион и говорил: угости всех своих друзей мороженым. Я помню, я... Да, да. Я покупала на эти, помню, миллионы. Сейчас как бы миллион гривен – это большая сумма. Да, тогда как бы миллион этих купонов. Я уже не помню, сколько это было, но весь двор мороженым я угостила. Всегда ностальгируешь по любому возрасту, по любому году, который уже остался позади, потому что тебя с ним что-то, какие-то воспоминания связывают, что-то. В каждом году была какая-то ситуация, либо какое-то событие, которое тебе, возможно, хотелось вернуться, и где-то, может быть, где-то по-другому его перекрутить, вернуть что-то назад, что-то сделать по-другому и так далее. Колготки в сетку. Это сетки, в которых носили... Молоко, кефир, пустые бутылки, жвачки и все остальное. Найцікавіше те, що багато учасників фестивалю Paradise Holiday народилися вже після 2000-х. Що ж їм відомо про 90-ті? Зараз і дізнаємось. В 90-х були яркі цвіта, були всякі начоси, все время красились сильно ярко, і завжди були костюми такі блестящі, різноцвітні, яркі, і це було прикольно і смішно. Мені дуже подобається то, як там всі одягались. На самом деле, я могу досчитать, что это мой повседневный образ. А знаешь ты такое слово, как юпи? Юпи?
А вот этого я уже не знаю. Я не знаю, у меня какое-то созвучие с юбкой. Цікаво, а якщо б тобі сказали слово юбів перший раз, то що тобі прийшло в голову в першу секунду, не знаю? Вот ти тільки що мені сказала, і у мене в голову прийшов мультик «Гупі і пузирики». Це алкоголь. Що ти знаєш про алкогольні напої під назвою юпі? Що це бувають наркомани, у которых везде прыщі. Таким видався четвертий день фестивалю Paradise Holiday. Але повірте, на вас чекатиме ще безліч сюрпризів. Я передаю естафету Діані. Завтра вона проведе цілісінький день разом з вами. Мене звати Марія Субіханова. Це була програма Dream Team. Залишайтеся з Music Box. А я побігла, бо мене вже чекають отпетые мошенники. Любі мене, любі.